Є декілька запорук теплого ранку. Це тепла ковдра, яка ще після нічки, після теплої нічки вас огортає. Це тепла кава, тепле снідання, а також однією із запорук теплого ранку є тепле спілкування, добре спілкування. Спілкування про щось світле, корисне та ініціативне. Саме про це ми зараз говоритимемо з першою гостею, із художницею та, не побоюсь цього слова, волонтеркою Христиною Козюк, яка розповість нам свою історію. Доброго ранку, Христина. Доброго ранку. Дякую, що ви так зранку п'ятниці завітали вже до нас, аби розповісти, аби поділитися своєю історією. І ми маємо на меті у файному ранку, як вже наші телеглядачі знають, більше відкривати особистостей, які роблять корисне, які є експертами у певних галузях, і ми розповідаємо, вони, точніше, самі себе представляють. Тож я прошу представити себе і розповісти трішки про себе. Я народилася в Чорткові. Багато років зараз займаюся мистецтвом, я художниця. Малюю картини різними техніками. На даний час створюю якби свою нову колекцію. Багато займаюся також і волонтерською діяльністю. Ми з дівчатами створили такий новий відділ Союзу Українок Америки, відділ 140. І багато часу виділяємо саме цій організації. Багато моїх картин ми продаємо на аукціонах, різних заходах, щоб зібрати кошти для якихось проєктів. Так, на останній в нас був дуже успішний. Ми зібрали гроші на Тернопільську обласну лікарню. Ми закупили кювест для новонароджених діток. Власне, з цього приводу в основному ми і запросили вас у студію, аби ви детальніше розповіли. Ваша історія. Ви народилися у Чорткові. Мальовниче місто, один з улюблених таких, я б сказав, навіть районних центрів, як на мене, моїх. Що вас спонукало, чи що вас надихнуло стати художницею? Звідки черпали натхнення, чи, можливо, воно було передано кимось із родини вашої? Ну, я думаю, що це ще з дитинства. Я пам'ятаю мій дідусь, він дуже гарно малював коней, він мене вчив. І навколо дійсно дуже гарні краєвиди, воно, напевно, якось передалося. І батьки, напевно, прищеплювали любов до такого натурального, природнього. Тому я ще з шкільних років, мене це цікавило, я хотіла малювати. На жаль, в нас не було художньої школи, тому я закінчила музичну школу. Але хотілося дійсно здобувати якісь знання в цій сфері. І я брала уроків місцевого вчителя художника Володимира Криницького. Йому передаємо привіт, дуже, пане Володимир. Дуже низький уклін за його мої такі впевнені починання. Він мене брав на олімпіади, і це напевно, він мене так підштовхнув. Пізніше я виграла такий міжнародний дитячий конкурс, і таким подарунком це був один тиждень в Кракові. Ми мали змогу навчатися там такі, якби в студії, де викладачі вже з Академії мистецтв вчили. І ми відвідували музеї, і на мене це склало таке велике враження. Я дійсно захотіла присвятити життя мистецтву. Такими кроками будувалася Христина Козюк як художниця. Мистецька натура – тонка натура. Це вже загальновизнаний факт. Те, що митці, вони, як ніхто, відчувають якісь такі дуже емоційні складові. Чи можете сказати, що саме це стало причиною того, що ви почали займатися не тільки мистецькою діяльністю, не тільки малювати картини, але й десь причинятися до того, що хтось не має можливості бути до кінця забезпеченим, так? Хтось не має можливості на відповідну медичну допомогу. І, власне, з цього і зародився такий ваш, я не знаю, чи 100% можна його назвати волонтерським рухом, але точно благодійним таким, з благодійним характером, власне, оцей Союз Українок Америки, відділ 140. Хотілося б про це дізнатися детальніше. Ну, справді, воно якби пронизує і хочеться допомогти. Тому, малюючи картини, мені завжди здавалося, що можна в якійсь мірі змінити
якийсь світ, змінити людське життя. І воно по крапельці так і стається. Можна, я так, мої мрії збуваються. Спочатку хотілося чогось дуже маленького, і нам це вдалося, пізніше трошки більшого. І я думаю, що воно буде по наростаючій і так йти. Але про натуру я б хотіла сказати, додати, що може натура дуже тонка, але з другої сторони, напевно, надзвичайна впертість потрібна для того, щоб здобути хоча б довіру для себе, що ми можемо щось зробити, щось поміняти в такому, можна сказати, сірому світі, і кругом у нас все погано, і треба вибрати щось добре, щоб продовжувати ось таку цю лінію добра. Власне, якщо вдаватися в деталі, коли був створений саме цей союз, хто були першими його вашими співоднодумцями і як взагалі починалося? З чого? От що ви ставили собі на меті з самих початків звитоків? Ну, дивіться, я народила свою першу донечку, і вона народилася в дуже добрих умовах, здоровою дівчинкою. Паралельно я бачила, мої друзі народжували в інших місцях, і їм було недостатка якби, і обладнання, і уваги, і дуже багато після того було проблем. Тому якби мене це боліло, мені здавалося, що всі діти мають бути рівні, мають принаймні при народженні. Коли моїй дитині було ще декілька місяців, і паралельно дівчата також були зацікавлені цією ідеєю, ми просто почали думати, як це зробити, як розпочати якусь діяльність. І на допомогу нам стали жінки, які вже давно цим займаються і дуже багато зробили, вони нам підказали. І ми так би долучилися до організації, яка вже дуже давно існує, і ми просто стали якби під їхнім компаком. Але створили новий осередок. Ось так, це думаю. Новий відділ. Тобто ми є в законах цієї організації, але ми працюємо, якби стараємося свої проекти, щоб було все те, про що ми думали на самому початку. Ви вирішили на власному прикладі не чекати від когось, а просто самим брати ініціативу в свої руки і покращувати умови. Зокрема, йде от зараз мова про саме препарат для інтенсивного виходжування немовлят, який ви передали до обласної дитячої лікарні. Так? Це зробили ви як представник цього відділу. Ну так сталося, що я була присутня. Впродовж якого часу, можливо, зрозуміло, що це власні кошти, зрозуміло, що це кошти вилучені від якихось ярмарок, від якихось таких своєрідних пожертв. Як це відбувалося, як вам вдавалося? Це дійсно дуже багато людей долучалися. Це маса людей, які просто маленькими такими вкладками вони давали кошти. І чітко розумію, що на що вони дадуть. Так. Тобто ми робили таку, можна сказати, інформаційну роботу також. Ми багато розказували і старалися донести до людей, які вже давно проживають в Штатах, які вже давно забули життя, яке воно є в реальності тут. Щоб вони зрозуміли дійсно проблему і яка вона зараз болюча є. Тому ми говорили про це, старалися доносити якусь статистику, і щоб просто контролювати, напевно, цей весь процес. І люди відкривали серця і давали якісь пожертви. І також ми пекли різні там печива, продавали при українських церквах, при культурних осередках. Різні також аукціони. Оце все в сукупності просто дало результат, і ми зібрали ці гроші. Тепер слідуючі вже зібрані кошти на Чернівецьку обласну лікарню. Це апарат коагуляції, це так якби зварювання при операціях, будуть використовувати його. Це також для дітей. І він вже буде також
працювати в Чернівцях. Власне, в Союзі є люди, які відповідають за певні там свої якісь обов'язки. Як ви знаходите потребуючих? От обласна дитяча лікарня потребувала саме QS, так? Ви говорите зараз, що наступні кошти, які ще збираються чи вже зібрані, будуть передані на придбання цього іншого приладу для Чернівецької. Можливо, до вас якось звертаються, знають про те, що ви існуєте. Як відбувається у вас це? Ну, спочатку ми брали так, якби по місцю проживання, де ми могли, так, ми могли, а тепер так, в нас вже є декілька звернень, які ми розглядаємо, але дуже так вибірково, щоб нікуди не вкласти гроші, і потім це надзвичайно багато праці, щоб це провірити. Так. І на кожному апараті ми ставимо таку маленьку табличку, що це придбано за рахунок Союзу Українок Америки, щоб люди просто розуміли, звідки прийшло фінансування. Якщо є люди доброї волі, якщо є жінки, які ще якимось чином не доєдналися, але дуже хочуть доєднатися, допомогти вам, чи відкриті ви до співпраці і чи відкриті ви до такого прийому нових членки до свого союзу, куди звертатися, до кого звертатися, аби разом сильніше створювати потужну команду? В нас дійсно завжди приходять нові дівчата, які дійсно вони ініціативні і хочуть допомагати. В нас є сторінка в Фейсбуці, так що можна туди зайти, доєднуватися. Так. І може хтось буде одним з таких ініціаторів тут на місці починати якийсь такий так само рух, тому що практично це починалося з декілька людей, це не було якась велика. Зараз ми нас більше як там 25 дівчат, а на початку, можна сказати, нас було троє-п'ятеро дівчат. Тому я закликаю всіх, хто може тут має нестримне бажання доєднатися. Щось таке. Ну і на сам кінець питання такого творчого характеру. Згадаю знову ж таки, що творча особистість, вона переймається. Чи виражаєте це якось у своїх картинах? Ці, можливо, якісь болі, переживання, внутрішні емоційні стани? Ну, зрозуміло, що вони все одно потім потрапляють на полотно. Чи змінилося це якось у ваших роботах з початком цієї волонтерської діяльності в Союзі? Напевно, ні. Мені здається, для мене це окремий. Взагалі мені якось так дивно, тому що може бути на вулиці сіро і смутно, а на полотнах в мене більше такі кольори чисті і барвисті, і без такого якогось суму, і вони, можна сказати, навіть часом за яскраві. Ну і звісно, не можу не запитати про нову колекцію, яку ви зараз над якою працюєте, яку, можливо, в скорім часі, де буде представлена, чи в Сполучених Штатах, чи в Україні, чи матимуть змогу, знову ж таки, люди, які хочуть волевиявити свою ініціативу і придбати, можливо, ці картини? Зараз я якраз відправила картини в Португалію на таку виставку. І працюю над новими в Львові, напевно, що буду виставлятися десь у Львові, ще не вирішила, але більшість картин все ж таки заберу у Штати і буду виставляти періодично їх там на різних великих таких фестивалях і виставках. Друзі, Христина Кузюк, художниця та волонтерка, членкиня Союзу Українок Америки, була сьогодні у нас в гостях, говорили про соціальну ініціативу. Я дякую вам за небайдужість. Бажаю, аби справді ваш союз збільшувався і ви могли реалізувати і втілити в життя якомога більше добрих таких ініціатив. Файний ранок триває. Пропоную ще однією поживою для мозку зробити саме ранкове снідання. Якщо ви вже приготували свій улюблений сніданок, насолоджуйтесь ним. Ми дамо декілька порад, як урізноманітнити свої кулінарні витребеньки. Наша постійна рубрика, тож запрошую до перегляду.